Chernobyl. Доброго дня. Доброго дня. Что здесь происходит? А кто старший? Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. А что здесь происходит? Что следственные действия происходят? Мимо случайно проезжал. Да. А кто? Кто старший следственных действий? Следователь. Вот он перед вами. Угу. Девушка. Если вам интересно, я понимаю, вам интересно. Да, правильно? Да, да. Потому что рядом просто ездит с камерами заряженными. Да, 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 да. Вот случайно как не проезжаю. Ну, постоянно Коля, приехали, постоянно Коля, тут Коля приехали. Полиция новая. Вроде сказать беспределит, вроде не беспределит. Да нет, все в рамках закона. Ну, а что они в масках там сидят? В масках там сидят. Потому что они, наверное, спецподраздел не хотят, чтобы их видели. Не с целью запугать, а просто... Ну, я тоже в маске ходил, только в Донецкой области. Давай. И вот с вот этим вот бейджиком, кстати. Ну, видите, вы тоже ходили в маске. Да, да, только там, а не тут. А ну, что тут ходят, я не знаю. Они ходят. Здравствуйте, Саша. А вы тоже случайно проезжал, да? Не, не случайно. Я узнал о проблеме. Хотят проникнуть, как уже выяснилось тут на месте, в помещение, которое на сегодняшний день ими не идентифицировано. То есть, ну, у них же есть постановление. Есть, да, есть постановление суда, но в ней не указано, именно какие именно помещения. А мы определимся там на месте. Как вот на так. месте. А там табличек нету. Где какое помещение, что. То есть будем определяться на месте, там будем расспрашивать, спрашивать, у кого спрашивать. То есть Иванов скажет, это помещение там того-то. Петров скажет это. Они зайдут в помещение, а это оказывается вообще Сидорова помещение. То есть у них вот есть ухвала суда. Вот есть ухвала суда. Да, да. А с чем? Наверное, у кого-то мобилку кто-то украл, да? Да я так читал, вообще полный бред, честно сказать. Приплели тут, короче, пол Никополя. Пол Никополя. И тут четко указано, где они, где у них. Помещение Укргазбанка, то есть собственником является Укргазбанк. Некоторые складские помещения, некоторые там, то есть как некоторые, а какие некоторые. Тут четко не указано, как можно выполнить решение суда, реально не знающий о том, как его выполнять и на какой территории выполнять. То есть есть вот территория, которая чего, принадлежит да, якобы Укргазбанк. Ну ладно, это дело десятое. Но там написано, некоторые складские помещения, а какие некоторые? Вот мне интересно, как некоторые вот ну, это... давайте посмотрим, что будет дальше. Здравствуйте, а вы юрист, я знаю, да? Да, добрый день. Что по-вашему здесь происходит? Ну, в рамках того, что рассказали сотрудники полиции, которые следователи здесь, оперативные работники, которые находятся, с их слов они хотят попасть просто на территорию. Согласно имеющимся документам, они хотят провести обыск. Как по мне, постановление суда, которое у них есть на руках, оно не конкретизировано. Есть территория, которая указана, герой Чернобыля 102. Конкретного помещения, либо какого-то технического паспорта, из которого можно сделать вывод, о каком помещении идет речь, кому оно принадлежит, нету. На просьбы сотрудникам полиции, следователю, пригласить хотя бы тех собственников, которые перечислены в этой ухвале, это Укргазбанк, физическое лицо, они отказываются, какие-либо предложения получить, не так далеко находится бюро технической инвентаризации, технические документы, убедиться все-таки, где, о каких помещениях идет речь, они тоже отказываются, просят не указывать им, как им работать, что им делать, как им действовать, требуют явки сюда какого-то лица интересного им, где это лицо находится, опять-таки нам неизвестно. Ну, на мою, как по мне, все эти действия явно незаконные, они носят какой-то хаотический характер, не подпадают ни под одну норму права и, соответственно, наверное, впоследствии будут иметь какие-то разбирательства, какие-то жалобы.
потому что, ну, скорее всего, они туда попадут, чем это закончится, ну, будет видно. А дальше. Представьтесь, пожалуйста. Онищенко Семен Валерьевич. Вот, папирус. Ну, там не написано. Помещение там Т, помещение Т, помещение там, нет, там какие-то написаны. Ну, у вас нету, скажем так, какие-то все на частных машинах. Не, есть милицейский. Какой-то частный заказ, что ли, исполняют. А? Еще раз. Ну, вы на частном машине приехали. А я вообще не приехал сюда, я вообще уезжаю отсюда. Я припарковался, сейчас уезжаю. А вы снимаете... Не, ну вы же вы участник действий. Нет, я не участник действий, я уже уехал. Ну вы милиционер же, да? Нет. А кто вы? Я простой гражданин Украины. А подождите. Я припарковался, сейчас уезжаю. А вы снимаете... Не, ну вы же вы участник действий. Нет, я не участник действий, я уже уехал. Ну вы милиционер же, да? Нет. А кто вы? Я простой гражданин Украины. А подождите. Ну так дело пусть вас девушка, запустят. А вы старший следователь здесь, да? Я не даю никаких комментариев. Почему? А почему много частных автомобилей, вы можете сказать? Ничего я не могу вам сказать. Ну, люди подумают плохо, подумают, что это частный заказ какой-то. Не хотят что-то со мной общаться. Я к вам никаких, что нам могу. А кому? Обшуку обґрунтовується тим, що здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер 120-164-06-8-10-78 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194. Згідно з матеріальними наданими слідчим клопотання 27.03.2016 року, приблизно 20.15, встановлені особи, знаходячись на території офісу НУК «МНстрой» за адресою Дніпропетровської, Шаковий, 63, місто Дніпропетровського, вмисно шляхом підпалу автомобіля «Мерседес Спринтер», державний номер АЄ-40-74-НМ, в якого знаходились документи фінансово-господарської діяльності ТОВ «МНстрой», бухгалтерські податкові документи, акти виконаних робіт, кошториси, документи складського обліку за період 1.01.2013 до 1.01.2015, технічний паспорт на автомобіль Mercedes Sprinter від 08.02.2014, пошкодили чуже майно, яке належить Сологуб Миколі Миколаєвичу, спричинивши останньому значної матеріальної шкоди. За оперативною інформацією КР Глибокі Дніпропетровської області встановлено осіб, які можуть бути причетні до вчинення вказаного кримінального правопорушення, саме Степанюк Володимир Віталійович, 22.10.68 року народження, зареєстрований та проживає в місті Нікополь, вулиця Отаманська, будинок 6, квартира 50, у котрому користуванні є нежитлове приміщення, розташоване за адресою місто Нікополь, вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2. Також були встановлені автомобілі, на яких пересувається Степанюк, а саме автомобіль «Шпошкаєн», державний реєстраційний номер АЄ-0305-НВ, автомобіль БМВ-750-ЛІ,
державні реєстраційні номери 0099 АК автомобіль Toyota Camry, державний реєстраційний номер АЄ-2888СР. Допитаний якості свідка Біляєв пояснив, що від знайомих та мешканців міста Нікополі йому відомо, що Степанюк Володимир Віталійович, Степанюк Валерій Володимирович, Шашков Олександр Васильович, Добродня Анатолій Федорович, Кайда Геннадій Анатолійович, Кирило Олександр Сергійович, Іляш Денис Вікторович, Колмаков Артем Миколаєвич, Мелешков Михайло Володимирович, Мимриков Олександр Петрович, Цоколенко Володимир Іванович. Входять до злочинної банди міста Нікополя Дніпропетровської області. Перераховані особи займаються рекетом, залякують підприємців із застосуванням вогнепальної зброї. Також свідкові відомо, що вказані особи причетні до неодноразового пошкодження чужого майна, в тому числі автомобіля Mercedes-Benz в місті Дніпро в березні 2016 року. Допитаний якості свідка Терещук пояснив, що працює у службі таксі та від знайомих і мешканців міста Нікополя. Йому відомо, що Степанюк Володимир Віталійович, Степанюк Валерій Володимирович, Шишков Олександр Васильович, Добродня Анатолій Федорович, Кайда Геннадій Анатолійович, Кирило Олександр Сергійович, Іляш Денис Вікторович, Колмаков Артем Миколайович, Мелешков Михайло Володимирович, Мимриков Олександр Петрович, Соколенко Володимир Іванович входять до найближчої злочинної банди міста Нікополя Дніпропетровської області. Перераховані особи займаються рекетом, залякують підприємці, вибувають борги і застосування вогнепальної зброї. Також свідкові відомо, що вказані особи причетні до неодноразового пошкодження чужого майна, в тому числі автомобіля Mercedes-Benz в місті Дніпро в березні 2016 року. Допитаний в якості потерпілого Сологуб пояснив, що в зв'язку з його діяльністю на посаді директора ТОВ «Менструй» йому неодноразово погрожував Степанюк Володимир Віталійович, в тому числі і підпалом техніки. Згідно інформації реєстраційної служби Дніпропетровського міського управління юстиції Дніпропетровської області відомості щодо реєстрації права власності на оборудоване приміщення міні-призаводу з адміністративно-побутовими приміщеннями, розташоване за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2, зареєстрований за ПАТ акціонерний банк «Укргазбанк», частина складських приміщень ремонтних майстерень, розташованих за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2, зареєстрований на Радченко Тетяну Володимирівну, будівля Т, розташована за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2, зареєстрована на Бочарову Наталію Володимирівну. Побудоване приміщення міні-пивзаводу з адміністративно-побутовими приміщеннями, розташоване за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2, зареєстровано за ПП «Нікопольська приватна провальня». У судовому засіданні слідчий клопотання підтримав, надав пояснення аналогічні тексту клопотання. Розглянувши клопотання, заслухавши пояснення слідчого та обґрунтування, його обґрунтування та дослідивши надані до нього додатки, прихожу до висновку про те, що воно підлягає задоволенню, оскільки є підстави вважати, що нежитлових приміщеннях, якими користується Степанюк Володимир Віталійович, розташованих за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2, а саме побудованому приміщенні міні-пивзаводу з адміністративно-побутовими приміщеннями, зареєстрованого на ПАТ акціонерний банк «Укргазбанк», частина складських приміщень ремонтних майстерень, зареєстрованих на Радченко Тетяну Володимирівну, будівлі Т, зареєстровані на Бочарову Наталію Володимирівну, в будованому приміщенні міні-пивзаводу з адміністративно-побутовими приміщеннями, зареєстровано на ПП «Нікопольська приватна броварня», можуть знаходитися докази вчинення кримінального правопорушення. Підстав надавати дозвіл на вилучення грошових коштів немає, так як у клопотанні не надано відповідних доказів, що такі речі здобуті злочинним шляхом та місяць на собі докази вчинення злочину. На підставі викладеного керуючи статтями 107, 110, 234, 235, 309, 369, 371, 372 КПК України ухвалив клопотання слідчого задовольнити частково, дозволити старшому слідчому суду НП Дніпропетровської області Козар СМ та групі слідчих по кримінальному провадженню один раз протягом одного місяця з дня винесення цієї ухвали проведення обшуку на житлових приміщеннях, якими користується Степанюк Володимир Віталійович 68-го року народження, розташованих за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь,
вулиця Героїв Чорнобиля, 102/2, а саме у будованому приміщенні міні-пивзаводу з адміністративно-побутовими приміщеннями, зареєстрованому на ПАТ акціонерний банк «Укргазбанк», частина складських приміщень ремонтних майстерень, зареєстрованих на Радченко Тетяну Володимирівну, будівлі теж зареєстровані на Бочарову Наталі Володимирівну, у будованому приміщенні міні-пивзаводу з адміністративно-побутовими приміщеннями, зареєстрованими на ПП «Нікопольська приватна броварня» з метою виявлення та вилучення флеш-носіїв, мобільних телефонів, чернових записів, жорстких дисків, електронних інформаційних систем, магнітних та змінних носіїв інформації. Срок дії ухвали до 22 жовтня 2017 року. З ухвали виготовлено дві копії. Ухвала скарженню не підлягає. Слідчий суддя Литвиненко. Підписи печатка Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська. Вопроси є? У нас інтереси. Степанюка представляет адвокат, правильно, Онищенко Семен Валерьевич. Вы расписываетесь мне по вале о том, что я вам ее огласила, копию вам я отдаю. Вы мне, пожалуйста, распишитесь. Все дадим. Там есть? Скажите, пожалуйста, что в этом помещении находится? Орешки, сафари, пивом. Ну, это административное здание или это кафе, или что это? Что вы охраняете? Пиво охраняет. Здание, территория, площадка. Да. Техникой поджигали. Классно. Не, вдруг там будет план. Подписано номером. Конечно. Мерседес такой-то. Марка бензина. Купить 21.
разбить, поджечь. Алло, да. Алло. Алло. Да. Да, уже все. Да, да. Если вы уже это подъезжаете. Вы, пожалуйста, выкиньте помещение. У нас на следственных действиях присутствует только представитель потерпевшего, понятые и как бы все. Как, а представители а вы кто? Ну, я пока ваши документы не видела. Нет, поэтому...